У справі про побиття оператора Вадима Макарюка нові підозрювані. Суд оголосив вирок няні, яку обвинувачують у побитті дитини з ДЦП. А вода у річці Уди стала рудого кольору через іржу. Це новини на каналі ЮА Харків, 17 година, в студії Олександра Новосел. У справі про напад на оператора Вадима Макарюка – нові підозрювані. Це двоє чоловіків. За версією слідства, вони брали участь у побитті оператора під час заворушень на ринку Барабашова 2 тижні тому. За словами речниці Нацполіції Ганни Третьякової, одному з підозрюваних 20 років. За даними слідства, він бив Макарюка, коли той вже лежав на землі. За статтею «Умисне заподіяння журналісту побоїв легкої або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку зі здійсненням законної професійної діяльності йому загрожує до 5 років позбавлення волі». Другому підозрюваному – 36. Він, за версією поліції, відібрав та розбив камеру оператора. Стаття, за якою мають розслідувати справу – це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів за попередньою змовою групою осіб та умисне знищення або пошкодження майна журналіста. Максимальна санкція статті – до 5 років обмеження волі. Нагадаємо, конфлікт на ринку Барабашова стався 7 червня. Тоді сталася сутичка між групою підприємців з торговельного центру з одного боку, адміністрацією ринку з іншого та національним корпусом. Під час бійки, за даними поліції, були травмовані 7 людей, серед них і оператор програми «Вісті» Вадим Макарюк. Зараз чоловік у лікарні, учора його перевели з реанімації до палати неврологічного відділення. Через крововилив у мозок в нього сталася часткова амнезія, паралізовану руку та частково ногу. Раніше у справі про побиття Макарюка підозру оголосили 26-річному Сергію Козлюку. Стаття «Перешкоджання діяльності журналіста, хуліганство та погроза або насилля щодо журналіста». Чоловік підозру не визнав, йому вибрали запобіжний захід – 2 місяці домашнього арешту. 3 роки колонії отримала 48-річна Світлана Савченко за побиття дівчинки-підлітка з діагнозом ДЦП. Такий вирок сьогодні оголосили у Дзержинському райсуді Харкова. Ось кадри засідання. Рішення суддя Денис Цвірюк зачитував близько години. Сама дівчинка та її мама до судової зали не прийшли. Савченко визнали винною у катуванні дитини. На суді з журналістами вона не спілкувалася. Її взяли під варту одразу після вироку. Адвокат Савченко Сергій Строгов каже, вирок суду оскаржать. Інкримінірване преступлення не доказано предусмотреним законодательством способом. Яким процесуальним дієм определялось лицо, которое наносит удар? Что это именно Савченко? Каких-то доказательств по делу о том, что вообще существовала какая-то договоренность, о том, что она работала няней, не существует, кроме слов. Должен быть договор. В договоре должно быть написано, что проводится видеосъемка. Должна стоять подпись Савченко с тем, что она согласна с этим. Безумовно, так, це реальний строк, це те, за що ми боролися, але ми просили максимальні міри покарання. Наразі дитина отримує належне лікування як за стану здоров'я загалом, так і психологічну підтримку від спеціалістів щодо поновлення її морального стану. Дитині було надано одразу медичне обстеження, допомогу і затрачено певні витрати. 3 тисячі з хвостом сума, це саме ті витрати, які понесли сломати при обстеженні і ліки, якісь там були придбані. Кадри, як жінка б'є 14-річну дівчинку, зафільмувала у березні минулого року мати дитини на приховану камеру. Тоді розповіла, її встановила після того, як побачила синці на тілі дівчинки. Коли побачила, що няня б'є дівчинку, звернулася до поліції. На тілі дитини експерти виявили більше 100 синців. Судове слідство тривало більше року. За весь цей час Світлана Савченко провини не визнала. Чому вода у річці Уди на Новій Баварії стала помаранчево-коричневого кольору, зараз з'ясовують екологи. Сьогодні спеціалісти відібрали проби води. На результати чекають наступного тижня, розповів Юрій Єфимов, перший заступник начальника обласної Держекоінспекції. Такого кольору вода у річці стала на початку тижня. Чим забруднена водойма та хто відповідальний, дізнавалася Надія Шостак. Такого кольору вода у річці Уди була 3 дні тому. Кадри опублікували у соцмережах. Річка Уди більш ніж на кілометровому відрізку русла. Вода перетворилася у руду таку жижу.
Ось так ця ділянка виглядала з повітря. Відео відзняли, щоб зрозуміти наслідки від викиду в районі Пилипівки. Це нова Баварія, говорить Андрій Тупіков, член екологічної групи печеніги. Ну от ми бачимо основний водогін Краснопавлівка-Лідне. І це якийсь павільйон, мабуть, тут щось розподіляють, якісь потоки, може щось, ну, це якийсь технічний, технічна споруда. І саме тут ми бачимо, що проводились якісь ремонтні роботи. Було впаяно нову пластикову трубу, десь 20-метровий шматок труби, ось тут він закінчується. І за тим, що дуже сильно прим'ято рослинність і все рудого кольору, ми розуміємо, що скид був саме з цієї труби. Окрім загалом дрібного рудого мулу, трапляються шматки іржі, такі доволі великі. І це саме, ну, саме з цього ми припускаємо, що такий потужний рудий колір води був викликаний саме великим вмістом заліза в ній. Іван Рибальченко мешкає неподалік від річки. Кожного дня купаєтесь? Ні, коли вода була оце, саме тоді не купався. Харків водоканал, здесь відкривав шлюзи. Харків водоканал тут відкривав шлюзи, робили ремонт. І там вода, яка заіржавіла, вона пішла сюди, але це не страшно. Вона пішла сюди, але то не страшно. Рибалка Борис Щедрін каже, приходить на цей місток з лодкою з дитинства. Ні, ребята говорять, що два дні назад берега аж красні були. Хлопці кажуть, що два дні тому береги аж червоні були, піна якась була. Я особисто не бачив, три дні не виходив. А взагалі кльов як тут? Що ловите? Ну, неділю назад я... Тиждень тому я годин за 5 піймав 4 кіло карасів. Грама карасів. Іржавий осад потрапив у річку, коли воду з труб скидали на спеціально відведену територію, розповів Владлен Волков, заступник гендиректора Харківводоканалу. Є тупікові ділянки трубопроводу, їх близько 200. І ми, згідно регламентних робіт, виконуємо промивку для поліпшення якості води. При збільшенні швидкості потоку відбувається винос частинок заліза, які осіли на стінках трубопроводу. Через викиди в річку Андрій Тупіков звернувся із заявою до поліції, щоб встановити, чи забруднена водойма та хто відповідальний. Надія Шостак, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Майже 400 лейтенантів отримали дипломи Національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Випуск відбувся сьогодні на Майдані Свободи. Документи отримали зв'язківці, авіаційні інженери, фахівці протиповітряної оборони. Деталі розповість Софія Цвіткова. Майдані Свободи курсанти університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Їм вручатимуть дипломи випускників. Ви ж закінчують у званні лейтенантів. Тут майже 400 випускників, каже заступник начальника університету Костянтин Васюта. Для мене це вже більше ніж 3000 особисто мною вихованих, підготованих офіцерів для Збройних сил України. Це мій 20-й випуск. Вчора я мав честь вручати тим, хто набирав на першу курси погони лейтенантів. На випуск курсантів чекають рідні. Довго чекали цього моменту, хвилююче. Дуже довго чекали на цей момент. Дуже він хвилюючий. Я вважаю, що він, по-перше, достиг як чоловік. Я думаю, він досяг того, чого він хотів, і коли піде до військ, мені хочеться, щоб ним пишалися. І офіцерського корпусу на кілька десятків стало більше в Збройних силах України. Дипломи отримують зв'язківці, авіаційні інженери та фахівці протиповітряної оборони. Медалі випускникам вручає міністр оборони Степан Полторак. Працівника Збройних сил України Фурсенко Олександра Кузьміча. Почали свою службу, навчання якраз тоді, коли починалася війна. Ті хлопці, які взяли на себе відповідальність, непростий час для України, що головним завданням для них є служба в Збройних силах. Ось під час випуску троє лейтенантів роблять пропозицію своїм нареченим. Я чекав особливої миті, та що може бути краще, ніж цей день?
Більше за все я хочу подякувати батькам, які протягом цих 5 років чекали нас вдома. До лейтенанта Калімуліна прийшла дружина Вікторія. Вона також військовослужбовець. Необхідно розуміти багато моментів, коли які зв'язані з службою, але це легко і цікаво. Я свого роду пишаюся своїм чоловіком та хлопцями і дівчатами, які обрали цей путь. Софія Цвіткова, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі дивіться о 17-й годині.